Джамал Джамхіров – кримський татарин. Коли розпочалася анексія півострова, чоловік разом з сім'єю переїхав до Дрогобича Львівської області. У 2014 році пішов служити до лав Збройних сил України. Обороняв Лисичанськ, Кримське, Бахмутську трасу, Авдіївку. У 2015 році повернувся до мирного життя. Дізнавшись, що його товариш відкриває бізнес, вирішив долучитись. Я взяв на себе такий. Я взяв на себе відповідальність і розпочав підіймати кафе. Кримсько-татарське кафе і хочу, щоб була кримсько-татарська кухня. Я вже виконав 80%, залишилось 20, ну нічого. Поки що народу небагато, море прогріється і все буде добре. Для мене моя реабілітація – це доопрацювати, дійти до тієї крапки, закінчити роботу у кафе, щоб воно запрацювало. Я отримую кайф, коли приходять люди і вони відпочивають. Руслан Аблаєв півроку тому звільнився з військової служби. Працював у Києві. Від друзів почув, що в селі Коблевому для ветеранів антитерористичної операції відкрили базу відпочинку, де можна не тільки відпочити, але й підзаробити. Руслан працює начальником охорони. Марат, вийди на зв'язок. Марат на зв'язі. Що там у вас, яка обстановка? 4-5-0. Прийняв. Я як сюди приїхав? Я коли сюди приїхав, я до своїх потрапив, тому що в основному тут всі хлопці атошники. Ми один одного розуміємо з півслова. Я тут і як на роботі, і відпочиваю. Час проводжу із задоволенням. Тут я на все літо. Що буде далі, побачимо. Рустем Халілов з 2015 року допомагає військовослужбовцям. Цього року взяв оренду базу відпочинку, аби ветерани антитерористичної операції, операції об'єднаних сил мали змогу не тільки відпочити, але й заробити гроші. Говорить, зараз людей не дуже багато, сезон тільки розпочався. Та й мало хто знає про таку базу відпочинку. На сьогоднішній день ви бачили тут 5-7 чоловік, так сказати. На сьогоднішній день тут 5-7 чоловік у мене залишилося. Були ще хлопці, які відпочивали, а потім поїхали. Я вважаю, якщо хлопці приїдуть до нас, якщо вони кожен день будуть зустрічати розуміючі очі, і це здорово, вони потрапляють в своє середовище. Найголовніше, щоб хлопці відчули свою потрібність. Тобто хтось звільняється, вийшов з Криму і кинув все, втратив все, тому додому повернутися не може. Ось це все для них. Для ветеранів АТО кримських безкоштовно виділено 5 номерів. А для інших учасників АТО я прошу пробачити і зрозуміти мене. Я не можу для всіх, у мене немає бюджету. Ми на самоокупності, скажімо так. Для них ми просто робимо велику знижку. Окрім відпочинку, з ветеранами працюватиме психолог. Поки спеціаліст не знаходиться на базі постійно, приїжджає за потреби. Рустем Халілов базу взяв в оренду на 5 років. Говорить, окрім ремонтних робіт, планує звести спортивні майданчики та залишити профіль, база відпочинку та реабілітації для ветеранів антитерористичної операції, операції об'єднаних сил. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.